18 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Добрий вечір. Мітинг під обласним казначейством. Урвався терпець у співробітників Одеського медичного університету. Близько 50 колег зібралися під стінами відомства. Вони вже 5 місяців не отримують платню та залізли в борги і кредити. В усьому звинувачують виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я Уляну Супрун. Чиновниця нібито не підписує річний кошторис університету. Ніхто не може повірити в це. Вот спросите любого сейчас прохожего, остановите, он не поверит, что люди 5 месяцев не получают заработную плату. То бишь, это же уголовное преступление, и мы ничего не можем сделать. Мы же не просто сидим, мы обращались, мы писали по всей инстанции, но никто не обращает внимания. Схил на 411-й батареї зміцнять. Роботами займатимуться замовники житлового комплексу «Клаб Марін», через яку і стався ЗСУВ. Нагадаю, ґрунт на схилі обвалився на вихідних. Все після того, як декілька вантажівок ЖК «Клаб Марін» почали завозити туди землю, стверджують місцеві жителі. Втім, розташовані нижче дачі дивом не постраждали. Проведены переговоры, и организация, которая проводила работы по строительству данного жилого комплекса, готова взять эти работы на себя и выполнить их за счет небюджетных средств. І нагоду виграти багатомільйонні європейські гранти отримали українські вчені, юридичні особи та підприємці. Основна умова програми «Горизонт-2020» – ведення вагомих для Європи наукових та інноваційних досліджень. Окрім України, у програмі беруть участь і інші країни-партнери Євросоюзу, такі як Грузія, Молдова, Вірменія та Азербайджан. Ви потрапляєте до європейського консорціуму наукових установ, передових науковців. Ви долучаєтесь до передових наукових знань. Маєте можливість співпрацювати з і в наукових установах Європейського Союзу, і можемо залучати до нас європейських науковців. Також головна користь, мабуть, сполягає в тому, що фінансуються наукові дослідження. Представники програми «Горизонт-2020» стверджують, Україна в рамках міжнародного співробітництва вже отримала грантів майже на 40 мільйонів євро. Наукові дослідження можна здійснювати у будь-якій сфері. Головне, щоб у цьому напрямку оголосили відповідний конкурс. Загальний бюджет грантів становить 80 мільярдів євро. Його формують за кошт усіх європейських держав-учасників програми, залежно від їхнього ВВП. А от на Морвокзалі відчиняється літній театр. На офіційному відкритті виступить гурт «Воплі від Оплясова» з легендарним Олегом Скрипкою і оркестром «Наоні». Так на Морвокзалі розпочнеться сезон концертів. В суботу, 25 мая, на сцені нашого літнього театру «Морвокзал» отметит свой юбилей прямо на сцене, в работе. Ваш земляк Валентин Куба со своим юбилейным концертом в честь своего 50-летия. В воскресенье у нас большой джазовый концерт от профессоров университета Беркли из Соединенных Штатов Америки. Ну и с 1 июня в течение всего лета до 31 августа много хороших, интересных артистов. Продовж літа на сцені театру Морвокзалу виступить Борис Гребенщиков та гурт «Акваріум». Також на одеситів чекатиме низка безкоштовних заходів. Головною ж родзинкою сезону стане запис концерту студії «Квартал-95». 13 серпня на сцені театру проводитимуть зйомки. І концептуальна нова відзнака у сфері української журналістики. Премія створена на честь Георгія Гонгадзе, який займався розслідуваннями проти Леоніда Кучми та його оточення і був убитий у 2000 році. І хоча замовників вбивства досі не покарано, вільна преса в Україні все одно існує. Докладніше про відзнаку та цьогорічного переможця – далі в сюжеті. За інноваційність та внесок у розвиток українського медіасередовища першу премію імені Георгія Гонгадзе вручили журналісту, історику, публіцисту та викладачу Вахтангу Кіпіані. Я сподіваюся, що на тому світі Гонгадзе теж тішиться. Він був марнославний, але він вмів тішитись за своїх друзів, і він був веселий чоловік. І в цей день ми не тільки сумуємо, не тільки
пам'ятаємо про його трагічну, страшну смерть, але про його яскраве життя і про тисячі добрих справ, і про українську правду, яка живе, і про те, що запит на вільну журналістику, попри намагання олігархів, держави, грошей, знищити цей запит, вона живе. Гонгадзе – один із найперших журналістів України, який став викривачем корупції посадовців. Саме він зробив кілька резонансних розслідувань проти тодішнього керівництва держави. Це і стало передумовою для початку акції «Україна без Кучми». Власне, саме за професійну діяльність Гонгадзе і вбили. Георгій Гонгадзе справді є символом опору журналістики, опору системів, опору свавілля. Це є символ свободи, свободи думки. Це є символ також, на жаль, жорстокості системи, та як система може карати за цю свободу. Премія імені Гонгадзе передусім покликана підняти на вищий щабель рівень української журналістики, адже взірцем демократії є саме свобода слова. Ми маємо знати історію сучасної української журналістики і розуміти, що випадок з Георгієм Гонгадзе не є одиничним. Журналісти та активісти надалі зазнають атак. Доречно згадати напад на Катерину Гандзюк, унаслідок якого вона пішла з життя, а також черкаського журналіста Вадима Комарова, який перебуває в комі через напад на нього кілька тижнів тому. Головний редактор «Київпост» також виступив із лекцією про нинішнє становище журналістики. За його словами, воно має декілька викликів, серед яких і соціальні мережі. Через те, що користувачі часто копіюють ексклюзивні та інші матеріали, ЗМІ втрачають аудиторію, а отже і гроші. Брайан Боннер також наголосив на тому, що США мають збільшити фінансування незалежних медіа в Україні. Якщо ви подивитеся на топ-10 країн, яким США виділяють кошти на медіа, то ви не побачите там України. Водночас Йорданія отримує набагато більшу фінансову підтримку на розвиток медіа, ніж Україна. Хоча там менший рівень свобод, аніж у нас. Україна має бути в пріоритеті для США з розвитку незалежних ЗМІ. Розвиток та захист регіональних медіа – це ще одна місія премії імені Гонгадзе. Взагалі проблема вимирання регіональної преси дуже важлива в світі. Оскільки створенням соціальних мереж гроші з реклами переходять в соціальні мережі. І це впливає дуже сильно на оці, особливо на регіональні медіа. І творяться так звані інформаційні пустелі. І нам дуже важливо підтримувати ці регіональні проекти. Присуджуватимуть премію раз на рік 21 травня, якраз на день народження Георгія. Претендувати на відзнаку можуть журналісти, які професійно займаються цією справою впродовж 5 років на території України. Лауреата премії імені Гонгадзе визначає журі з 9 людей. До нього входять, зокрема, медіаексперти, громадські діячі, інтелектуали, а також дружина Георгія Гонгадзе Мирослава. Два величезні алабаї покусали 10-річного сусідського хлопчика, коли той повертався зі школи додому. Іванко не дійшов до власного подвір'я – 50 метрів. Собаки повалили його на землю та почали шматувати. Хто врятував дитину? Як зараз почувається хлопчик? Та яка доля чекає на собак? Про це розкажуть наші кореспонденти. Моя сестра побіжала першою, а я вторим. Схватила алабая за портфель, а потім я побіжав. І я, короче, случайно упав, і, короче, мене почали кусати. Страшно було. Очень. 10-річний Іван і досі не може відійти від шоку. Немов кадри з фільму жахів, пригадує фрагменти нападу двох величезних алабаїв. Все сталося, коли третьокласник повертався зі школи разом із сестрою. Дівчина встигла сховатись від собак за воротами, а ось її молодший брат не добіг. Не вистачило якихось 50 метрів. Дитячі крики змусили вибігти на двір мало не всіх мешканців вулиці Шкільної, що в Олександрівці. Я услышала крик. Крик ужасний, крик ребенка. Я вибіжала босе. И ребенок то шел, они его подхватили, он, бедняжка, портфель, короче, упал у него, начали его рвать конкретно. То есть я хотела пойти помочь, но понимала, если я пойду помогу, у меня маленький ребенок, то разорву, да не меня. То есть и тут Наташа уже выбежала, начала разнимать. Наталя – власниця собак. Жінка самотужки намагалася відбити закривавленого хлопчину від своїх звірів, згадують очевидці. Наталя, я бачила Наталю, не пыталась їх отняти від Ванюши. Вот. Но дело в том, что она на несколько секунд отключилась, потому что человек сильно перенервничал тоже. Вот. И они дальше, то есть продолжали как бы его грызть. Я потом не знаю, откуда у нее взяли силы, она их все-таки отодрала. Ваня поднялся, я бежала в сторону Вани. Ванька бежал ко мне навстречу.
Олена підхопила сина та забігла з ним у двір. Закривавленого та пошматованого алабаями хлопчика відвезли у лікарню. Там йому під наркозом обробили та зашили всі рани на голові, руках, спині. Найболючіші, як зізнався сам Іван, на ногах. Всього третьокласнику наклали близько 30 швів. От в основному ноги і спина, це те, що от у нього дуже сильно покусано. От, звісно, було глибокі рани. Вчора тільки катетери зняли. Динаміка у нас, в принципі, вже як би стабільна. Тобто ми йдемо, шви затягуються як треба. Матеріальні витрати взяла на себе власниця алабаїв. Наталя – депутат сільської ради та водночас волонтер. Жінка допомагає і людям, і тваринам. Майже з усіма сусідами має гарні відносини. Шокована тим, що сталося, та звинувачує в цьому себе. Собаки постійно за загородкою, постійно, ну, у них своя територія. Я відкрила калітку, не закрилась, у нас поламався язичок. Я вот в этот день решила их отпустить побегать здесь. Они выскочили, шли детки. Я понимаю всю свою ответственность, вину. Сусіди розповідають, раніше собаки ніколи самостійно не виходили на вулицю. Наташа з ними кожен день прогулюється, вони в поводках, на поводках, вони в намотниках. Тобто ніколи такого не було. От лошаді Наташини сусідки, да, бігають постійно, на людей накидаються, у людей забирають те, що люди несуть в сумках, а це да. Що одна, що друга родина благополучні. Ці люди живуть уже на протязі немало років разом, разом спілкуються. Ніяких конфліктів між собою у них ніколи не було. Собаки, я можу сказати, що не дворові, а дійсно такі, як научені. Що могло спровадити? І як це вийшло, вона сама в шоці від цього. Для Наталі ж її вихованці немов діти. Вона їх покарала. Перестала взагалі виводити на вулицю, навіть на повідці. Найближчим часом жінка збирається привезти кінологів, аби все-таки розібратися, що могло спровокувати у її улюбленців таку агресію. А от Іван сподівається, що більше ніколи не побачить сусідських алабаїв. Не страшно буде зараз повертатися по вулиці, коли там немає алабаїв? Моя мама сказала, що їх нет. Катерина Банкова, Ольга Длужневська, Костянтин Длужневський, 7 канал. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 20-й годині. А зараз ефір 7 каналу продовжує проект «Лайв-студія». Я передаю слово своїй колезі. Оля, вітаю тебе. Продовжуй.